До нашого ефіру долучається зараз Микола Коваль, офіцер служби інформації і комунікації 14-ї бригади оперативного призначення «Червона Калина». Вітаємо вас, пане Миколо, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Ну, от, власне, хотілося мені особисто поточнити, від кого залежить, куди саме, та в який батальйон, в яку гвардію потрапить той чи інший новобранець? Залежить від того, кого він обере. Він може обрати любу бригаду, як Національної гвардії України, так і прикордонників, так і Національної поліції. І якщо він обрав нашу бригаду, він подається, вказує в заявці, і потім починає проходити вже відбір у нас в бригаді. І коли прийшов відбір, в бригаді в нас є спеціалісти, які спілкуються з цими добровольцями, і він, якщо виявив бажання обрати ту чи іншу посаду, його направляють, і він буде проходити далі вже службу на цій посаді. Потім вже з цього моменту він не може передумати і сказати, а я хочу тепер спробувати бригаду «Лють» або ж піти до прикордонників. Ну що, перевестися можна було би з Нацгвардії в Нацгвардію, просто прикордонники, в них трішки інша спеціальність, Нацполіція також трішки інша спеціальність, а Національна гвардія в нас в таких 6 бригад нових формують. Легше буде перевестися з Національної гвардії в Національну гвардію. Але взагалі я... Так, продовжуйте, будь ласка. Але взагалі я таких випадків не бачу, що була проблема, коли людина проходить бригаду, і вона хоче перевестися в іншу бригаду, тому що перед тим, як він потрапляє в бригаду, він вивчає історію бригади, він бачить, він знає, куди він йде, в яку частину, де вона дислокується. Тобто таких випадків я ще не бачив. А от розкажіть дійсно про відмінності. Ви говорите про те, що перейти з Нацгвардії там до поліції неможливо, так? Чим ваша бригада, чим бригада, яка підпорядковується Нацгвардії, відрізняється від бригади тих же прикордонників або Нацполіції, або інших? Якщо взяти бригади Національної гвардії, то в наших бригадах вони майже всі ідентичні, тому що ми всі оснащені будемо новітньою зброєю, і в нас підрозділи є такі як артилерії, підрозділи танкові, є підрозділи протиповітряної оборони, штурмові батальйони. Тобто це більшість в бригадах ідентично Національної гвардії. Що стосується Національної поліції, я чесно вам скажу, не сильно знаю, які в них там йдуть підрозділи, але знаю, що в них 100% також є, як і в нас, батальйони штурмовиків, які будуть так відбивати територію. Чи в них буде артилерія, я думаю, що навряд чи, тому що ми ті підрозділи, які вже з перших днів повномасштабного вторгнення себе проявили, і в нас вже були на озброєнні артилерії, і далі просто ми розширюємося. І в нас артилерія так і продовжує бути, і більше і якісніше буде озброєння. Ми хочемо нагадати, це важливо, що набір до гвардії наступу, він продовжується, триває, настільки популярною була ця кампанія, і усі бажаючі можуть записатися зараз, щоправда, до резерву, який формується, до однієї з бригад, вибрати один із підрозділів гвардії наступу, це, зокрема, і Сталевий кордон, це Буревій, Червона Калина, це Рубіж, Карадах, Азов, Спартан і Лють. Якщо говорити конкретно про Червону Калину, за словами міністра МВС Ігоря Клименка, бажаючих приєднатися до гвардії наступу, до штурмових підрозділів, настільки багато, що ось цей потік не закінчується. Як справи в Червоній Калині? Ви сформували, ви вже перейшли до формування резерву? Основний штат ми вже сформували. І продовжуємо також формувати резерви. Так, резерви, їх обов'язково треба поповнювати, тому що в кожній частині, в кожній бригаді є свій резерв, який теж буде потім виконувати задачі. А через що найчастіше відмовляєте добровольцям? Через які причини? Через стан здоров'я, через погану фізичну підготовку. І якщо є якісь, наприклад, ну, судимість, це в ніякому разі людина судимістю не зможе потрапити до лав бригади.
Зараз для тих глядачів, хто до нас щойно доєднався, я хочу нагадати, що ми спілкуємося із Миколою Ковалем, офіцером служби інформації та комунікації 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина», а в іншому полі вікні можуть бачити наші глядачі наживо великодню службу із Катедрального собору Святого Олександра у Києві. Це пасхальні вігілії Римсько-католицької церкви. Власне, ну а ми продовжуємо спілкуватися із паном Миколою Ковалем. Так, давайте поговоримо. Так, ми знаємо, що дуже серйозна підготовка триває для тих людей, які є новобранцями, які пройшли цей весь відбір. Розкажіть, чим підготовка людей, які потрапили до гвардії наступу, відрізняється від інших людей, які йдуть служити не в рамках гвардії наступу? По-перше, ми проводимо інтенсивну підготовку із залученням інструкторів досвідчених. Ми приділяємо велику увагу на все, ну, але більшу увагу приділяємо на тактичну медицину, адже бійці повинні вміти допомагати собі, як собі, так і побратиму, який може бути поранений. Це велику увагу приділяється тактичній медицині, інженерній справі, топографії. Взагалі підготовка в нас зараз проходить десь кілька місячним етапом. Якщо це піхотинець, може бути до місяця підготовка, якщо це артилерія чи розвідник, може бути більше, так, тому що ви розумієте, артилерист, йому треба більше часу, щоб навчитися і володіти тою технікою, з якою буде виконувати задачі. Різниця, напевно, в тому, що ми інтенсивно, найкоротші терміни і залученням найдосвідчених офіцерів і інструкторів проводимо підготовку. Коротко, найкоротші терміни – це тиждень, два, місяць? Чи це секретний? До місяця. До місяця це, наприклад, підрозділ, штурмовий підрозділ. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Микола Коваль, офіцер служби інформації та комунікації 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина», був з нами на зв'язку.